Це обласна база спеціального медпостачання. Сьогодні тут утримують кисневі концентратори. Серед них – працівники з Ясловського центру первинної медико-санітарної допомоги. Ми отримали 13 кисневих концентраторів для нашого закладу. Отримають концентратори 10 сільських амбулаторій та 3 міських амбулаторії. Отримують сьогодні кисневі концентратори і працівники Полонського центру первинної медико-санітарної допомоги. На Полонський центр ПМСД я отримав 8 концентраторів і розвеземо по дільницях. Виконуючи обов'язки заступника директора обласної бази спеціального медичного постачання Інна Глега каже, сьогодні отримали другу партію концентраторів і відразу надають їх центрам ПМСД області. Розподілення відбувається відповідно до наказу Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації. Було нами отримано дві партії кисневих концентраторів. Перша партія була отримана 26 травня і протягом 26-27 числа було видано повністю. Друга партія, 396 кисневих концентраторів, було отримано сьогодні, 28 травня. І вже частина потихеньку розходиться, вже десь зо 200 концентраторів було видано 12 закладам охорони здоров'я. За словами директора обласного департаменту охорони здоров'я Олександра Завроцького, сьогодні на Хмельниччині діє 32 центри первинної медико-санітарної допомоги. Кисневі концентратори, які вони отримали, надаватимуть безкоштовно людям додому, які перехворіли на COVID-19 та мають низький рівень кисню. Загалом для Хмельницької області закупили 596 таких концентраторів на суму 22 мільйони гривень, додає Олександр Завроцький. Тетяна Ворожцова, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький.